Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». Як і завжди, у цій порі в прямому ефірі для вас тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про на тему, яка стосується кожного і тих, хто нині працює або ж знаходиться на заслуженому відпочинку, і тих, хто офіційно не працює, а має, скажімо, зарплату в конвертах, і такі люди в нас є, ті, хто нині інваліди і отримують пенсію за станом здоров'я. Всіх нас, когось в найближчому майбутньому або ж в далекій перспективі чекає пенсія. Що уряд пропонує для того, аби змінити систему пенсійного забезпечення, що вже ухвалили народні обранці, і чого чекати кожному із нас? Про це говоримо сьогодні найближчих півгодини. Телефон для зв'язку нас сьогодні 096-68-85-068. Якщо у вас, шановний глядачу, є запитання і зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки за цим номером телефону. А я представляю своїх нинішніх гостей, наших експертів. Знайомтеся. По праву руку від мене Сергій Іванович Мельник, депутат Верховної Ради України. Зліва від мене Юлія Вікторівна Ковальчук, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області, та Геннадій Петрович Харковський, голова Федерації профспілок Хмельницької області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, Сергій Іванович, перше запитання все-таки до вас. Що ухвалили депутати в першому читанні, якщо ми говоримо про пенсійну реформу і, власне, ухвалений урядовий варіант пенсійної реформи, але депутати внесли ряд, мабуть, змін все-таки в законопроект? Законопроект, прийнятий у першому читанні, насправді з врахуванням деяких застережень, тому що основна робота, так як по медичній, буде до другого читання. І в комітеті будуть напрацювання. Скажімо, в основному затверджена філософія, тобто ув'язка страхового стажу і не прямо віку, а 63-65, тому що ми, якщо подивитись європейський досвід, то в нас більшість йдуть в 65-67, правда, там люди живуть довше. Тому тут знову певна специфіка. Інша система пенсійного забезпечення, от щодо медичної, ви знаєте, на друге читання було більше 1000 поправок. Тому знову таки трошки відкладено. Я думаю, осінню ми повернемось і потрібно буде працювати. Тут ще немає правок. На друге читання ми подаємо правки, але, скажімо, по окремих, які суттєві застереження? Основні застереження. За що вболівають депутати Верховної Ради? Є питання, скажімо, ми не проти усучаснення, це дійсно будемо робити, і уряд там прогнозує щорічний ріст, але ми не можемо сьогодні декларувати, що він буде такими темпами. І є, скажімо, найбільше буде людям проблема, які будуть наступних 5 років виходити. Щодо коефіцієнту, так, заміна 1,35 на одиницю, ми вважаємо, що тут мусить бути якийсь перехідний період, або мусить бути якась прогресивна шкала, щоб перше, оці люди, які з наступного, бо коефіцієнт зберігає тільки до кінця року, він зберігається. Ну, власне, про них ми далі поговоримо. Друге, окремі пільгові категорії, тобто, знову ж таки, вони будуть, але це застереження прописано. Потім по частині педагогічних працівників, наскільки я пам'ятаю, і, скажімо, працівники, сільхозпрацівники. Тобто це на друге читання міністерство профільне має оці питання відпрацювати, якщо вони задовільнять профільний комітет, і буде знайдений механізм, як це врегулювати, тоді будемо розглядати. Ну і компроміс в сесійній залі. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, що зміниться в пенсійному законодавстві з прийняттям нового закону? Насамперед, найголовніше, що ви, як фахівець, який працює в сфері пенсійного забезпечення, бачите? Ну, саме головне, і як сказав Сергій Іванович, це перше осучаснення пенсії для тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію в попередніх роках, минулих роках. По-друге, це відміна податку на пенсію, тобто для працюючих пенсіонерів, що з 1 жовтня особи, які працюють, вони будуть отримувати повний розмір пенсії. На сьогодні вони отримують 85%, але не менше, ніж 150% прожиткового мінімуму.
Далі призначення пенсії за єдиним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування не будуть призначатися спецпенсії. Ні науковцям, ні прокурорам, ні держслужбовцям. Чи є виключення для військових? Залишається військовий закон і залишається Чорнобильський закон в частині зменшення пенсійного віку для призначення пенсії і в частині розрахунку для першої категорії чорнобильців. В них як було, що можливість від заробітної плати в розмірі фактичних збитків, так і залишається цей розрахунок їхньої пенсії. Всі інші категорії призначаються за загальним законом. Звільнення пенсійного фонду від невластивних йому видатків. І ще одне – це якби диференціація розміру пенсії від заробітної плати і від страхового стажу. Тобто збільшення страхового стажу для визначення права на пенсію. Геннадій Петрович, скажіть, будь ласка, у профспілок що найбільше викликає занепокоєння в нинішній, власне, в тому, що ухвалено за основу, що взято за основу? Чи ця філософія прийнятна для людей, які об'єдналися в професійній спілці? Позитив, то, що мова, безумовно, що осучаснення. Необхідно осучаснити. Позитив ми сприймаємо також, і це стосується іменно відміна так оподаткування пенсій, тому що у нас в області із 66 тисяч працюючих пенсіонерів більше 10 тисяч якраз пенсія податковується. І це не від хорошого життя люди працюють, правильно? У них пенсія не така велика, у них пенсія більше, в більшості 1900, по-моєму, 60 гривень. Це не так багато, невелика пенсія, але вона вже податковується. Що сприймаємо ми з осторогою і висловили свої пропозиції і побажання і народним депутатам, і Кабінету міністрів, і іменно всім тим, хто причастен до реформування пенсійного законодавства. Перше, ми не можемо погодитися, що відміна коефіцієнта, тобто фактично зацікавлення людей більше працювати. Мова, коли от Сергій Іванович казав, коефіцієнт один для нас не сприймається. Чому? Тому що ми порахували, виходить, що мова йде про 40%, там же мова йде 40% від заробітної плати. У нас от в області майже 75 тисяч працюючих отримують зарплату 3200. Що це означає? Мінімальну. 40% від мінімальної, 1280, їм ще треба доплачувати, виходить. Тобто мінімального прожиткового рівня в нас пенсіонер не має. Не отримає. Скажемо, якщо дивитись на перспективу, держава курс бере за основу, як в цьому світі має бути мотивація, рівень заробітної плати. І перший крок зроблено 3200, ми бачимо, що ми сьогодні вийшли на середню десь 5200, да, по країні. Тобто на перспективу, да, коли ми вийдемо там умовно в середньому, коли українець буде получати 800-1000 євро, тоді коефіцієнт хай буде одиниця. Але на цей період, коли в нас була прив'язка 1,35, наприклад, за 30 років стажу, людина замість 40% получала реально там, 56%. Тому ми вважаємо, що мусить бути якийсь, виходячи з року виходу на пенсію, чи 10, це треба порахувати. Фахівці мають порахувати, люди. А з моменту закону, тобто якщо виходиш, наприклад, прийнятий закон, да, далі 35. Умовно, коли наступить, тоді врахувати одиниці. Тобто має бути все-таки перехідний період? Я вважаю, що має бути перехідний період. Нагадую глядачам, що працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон 096-68-85-068. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ми вас чуємо. Добрий день. Добрий день. Пані Людмила, питання до Сергія Івановича. Сергій Іванович, що в Верховній Раді говорить про пенсію для міліції? Конкретно, чому працював у УБОЗі, підполковник міліції, дуже маленька пенсія і давно вже не переглядається. Основна проблема в нас останніх років, що в нас протягом останніх років не проводились індексації пенсій. І те, що сьогодні ветерани правоохоронних органів, декілька вже було пікетів, такі самі ситуації і, скажімо,
державні службовці, інші категорії. Тому що ті, навіть хто сьогодні виходить на 60%, маючи, наприклад, сьогодні зарплату 8 тисяч, він в кращих умовах, ніж людина, яка пішла 4 роки на більші відсотки, бо була менша зарплата. Тому, знову ж таки, ми все-таки вважаємо, що от по цим категоріям також потрібно якимось чином. Ну, людина, яка була, мала одне те саме звання, одну ту саму посаду, не може, виходячи 5 років пішов, 3-5, і він сьогодні в гіршому становищі, ніж хто сьогодні. Тому, знову ж таки, з одним застереженням є, що по цим категоріям, звичайно, це ресурс. Але ну, якимось часом ми повинні розуміти, за скільки рік, два, яким чином ці категорії також ми вирівнюємо. Уніфікувати, щоб це не було тих спецзаконів, я так розумію? Ні, військовий закон для виходу на пенсію, він залишається. На сьогоднішній день право на пенсію за вислугу років для силових структур залишається. Але тут стоїть питання. Уряду дано доручення розробити законопроект і в вересні місяці подати законопроект щодо перерахунку пенсії пенсіонерам силових структур. Дякую за роз'яснення. Нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі. Є наступний глядач. Говоріть, будь ласка. Дякую за запитання, Сергій Іванович. Ну, знову ж таки, в цих змінах тут є певна, скажімо, проблема, тому що особливо, скажімо, такі області, як Хмельницька, в нас велика категорія людей, які мали невисоку зарплату, тому от тут по осучасненню там буде певний відсоток, я думаю, десь, можливо, в області більше 20%, які, от, скажімо, в першому цьому перерахунку не отримають того, що якби люди очікують. Але, тобто, але прописано, розумієте, питання осучаснення – це перший крок цієї осені. Ми будемо йти протягом наступних, ну, записано 10 років. Тобто це кожен рік для того, щоб якраз оце всі речі врахувати. Тому що ну сьогодні, скажімо, пенсійний фонд навіть прорахувати по категоріям, по рокам виходу, які пенсії, які мали страховий, чи це місяць шов, чи ну це неможливо. Тому перший крок буде запущений, буде враховано, скажімо, мінуси, плюси, можливо, якесь буде коригування, якась кореляція. Але необхідно, ми про спілки наполягають, зарплата повинна зростати з зарплати. Ну, от взяти, допустимо, освітяни. От у нас зараз вони вийшли, і при всьому при тому, що так от 4800, ну це не та зарплата. Ведь, якщо б закон про освіту пройшов, там записано базово, що 9600 у них повинно бути. Ну, кажуть, не дозволяють можливості держави. Але в нас є підприємства і галузі вже, де середня зарплата за 10 тисяч. Скажемо, лісове господарство. У них середня зарплата зараз 10-11 тисяч. Підприємства такі є, як Подільський цемент, інші, також непогана середня зарплата. Але ж при той середній є люди, які отримують 3200. Ну так, це ж в когось 15 тисяч, а в когось 7. Юлія Вікторівна, в нас лише 50, трошки більше, ніж 50%, власне, претендуватимуть на те осучаснення і дзвінок. Чи буде підвищення, так? От, ну, я вже більш конкретна, як... І дуже коротко, тому що в нас є ще глядач. Так.
Слухаючи цю жінку, я зрозуміла, що в неї коефіцієнт заробітної плати 1,7. І вона вийшла на пенсію в 2000 році. Отже, виходить, що заробіток 1197 в неї множився на 1,7 коефіцієнт заробітної плати. В неї виходила заробітна плата для обрахунку десь близько 2000. На сьогоднішній день зарплата середня по Україні буде застосовуватися 3,764,40. Помножити на її 1,7, це вже для обрахунку, в неї буде братися близько 6 тисяч заробіток. І на її коефіцієнт стажу, я думаю, що ця жінка після прийняття закону побачить підвищення в своїй пенсійній виплаті. До тисячі гривень, скажімо. Дякую за відповідь. Нагадую, глядачам, працюємо для вас. 096-68-85-068. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотіла знати, чи враховуватимуться в майбутньому законі, що ті матері, які знали гірке материнство, які виховали дітей інвалідність, і сьогодні вийшли на пенсію за віком і мають пенсію лише 1190 гривень. Що за них можна? Нічого. Я одинока мати, в мене двоє дітей інвалідів, в мене три сестри. Коли ці обставини будуть враховуватися, коли материнство в нашій державі буде в раді? Дякую за запитання. Ну, знову ж таки, ці застереження прописані в постанові Верховної Ради щодо, скажімо, і врахування страхового стажу, тому що, як це? Я думаю, що ці питання профільне міністерство має до другого читання дати тобто, якісь пропозиції. По суті, депутати Верховної Ради дали завдання уряду доопрацювати. По цим позиціям, скажімо, знайти прийнятне рішення, і воно мусить бути, бо воно прописано в застереженнях. Якщо його не буде, просто в другому читанні голосуватись не буде. Скажіть, будь ласка, якщо, власне, ми говоримо про дуже багато, мова йде про, коли ми говоримо про пенсійну реформу, про підвищення пенсійного віку. Ну, підвищення пенсійного віку для жінок в нас і так відбувається, так же? Так. А загалом, принципово, чи буде це збільшення, чи ні? Прописано воно в тому урядовому законопроєкті і те, що депутати ухвалили за основу, чи ні? Ну, дивіться, треба чесно сказати, що хоч ми кажемо, що філософія страхового стажу, тут така змішана система. Тобто, ну, ми ж розуміємо, сьогодні велика тінізація, да? І нам потрібно якимось чином робити, щоб, скажімо, не тільки роботодавець, але той, хто працює, коли він молодий, він розумів, що все буде далі по страховому стажу. Експерти стверджують, тобто, якщо в Україні максимальний рівень тінізації бізнесу. Великий, високий, скажімо, да. Угу. Тому скажімо, зроблено, от коли 63-65, зроблена, знову ж таки, прив'язка страхового стажу. І, ну, якщо людина в 25 років закінчив інститут і почав працювати, 60 років він матиме 35 років трудового стажу. Тобто, ну, я вважаю, що я би взяв 30 за основу, тому що, ну, це треба кожен рік працювати. Бо ми сказали, там по жінкам окремі речі будуть враховані. А оцих десь за 30 я би все-таки тут бонусну якусь систему зробив би. Але коли за віком буде 63-65, то все рівно, я думаю, що буде враховано, от мінімальний сьогодні в нас 15, потім там ми переходимо 25, 30, 35. От мені здається, тут от бонусно треба якимось чином ув'язати, тобто от основа 30, а потім, можливо, якимось чином стимульнути, щоб людина не тільки до віку дотягував, якщо немає в нього страхового стажу. Да? От немає в нього цього страхового стажу 60, він мусить до 63. Але щоб його це стимулювало до 63, може він до 65 допрацює. Геннадій Петрович, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от тих 35 років, це, ну, на вашу думку, реально відпрацювати і в нинішній ситуації доробити до тієї пенсії? Ні, реально, але забагато. Якщо брати, треба середні показники брати, реально 30 років це було б зрозуміло. Але є одна цифра, яка озвучена навіть у нас в області. В області є 670 тисяч осіб працездатного віку. Тобто, не працюючих. Ні, всього. Працюючих. Всього. Із них застрахованих 360 тисяч. Тобто ті, хто працюють. Половина невідомо де. Працездатного віку.
Тобто не працюючих працездатних людей? Або ні, тут як? Або не працюють, або працюють за кордоном. Тобто, тому що рівень реєстрованого безробіття у нас, скажімо, середня норма там десь біля 4-5%. Да, це дуже мало. І це десь реально там якихось 30 тисяч. А тут цифра така. Де ті? А де 240 тисяч? Тобто, фактично, ми можемо припустити, що це люди, які здорові, все є нормально. Самозайняті, і зайняті, але вони не сплачують отой страховий. І тут же не тільки. Угу. Вони ж користується всім. Я би охорони здоров'я, медицина, освіта, дороги, всім. Але не вкладають в розвиток. Це ще треба сказати, знаєте, що в минулому році ми суттєво зменшили єдиний соціальний внесок. Вдвічі. Тобто ми теж поштовх бізнесу дали для того, але щоб... Але цей поштовх не спрацював? Я вважаю, що він спрацював, тому що ми в минулому році тільки 30 мільярдів плюс податку на прибуток отримали. Але я б, наприклад, ми би все-таки хотіли, щоб не податок на прибуток, а рівень зарплати... Тобто ЄСВ зменшувалось для того, щоб роботодавець міг цю частину компенсувати коефіцієнт по землі, який виріс за рахунок інфляції за 3 роки майже в три рази, а різницю віддати людям на зарплату. У нас в області до минулого року зарплата зросла в 1.5 рази. Бо низька зарплата. Рівень низький. У нас є Тернопільська. Слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Алло? Ми чуємо вас, говоріть. Добрий вечір. Я працівник місцевого самоврядування, пенсіонер. Отримую пенсію 2400. А це 250% від моєї бувшої зарплати. Хотів би знати, як буде нам пенсія підніматися? Бо я бачу, що навіть рядові працівники будуть більше мати пенсію, як ми на сьогоднішній час. Скажіть, будь ласка, як буде це? Я більше маю. Зрозуміло, дякую вам. До працівника пенсійного фонду. Дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що ті особи, які на сьогоднішній день отримують в нас пенсію за спеціальними законами, то певну частину в них йде два розрахунки розміру пенсії. Це за рахунок загального закону і те, що перевищує, йде за рахунок державного бюджету. То ця основна пенсія за загальним законом буде перераховуватися. І в разі, якщо ваш розмір пенсії після осучаснення за загальним законом буде більше, ніж по закону про місцеве самоврядування, вас автоматично буде переведено на загальний закон. Якщо ви в подальшому забажаєте вернутися назад на спеціальний закон, ви можете звернутися до органів пенсійного фонду, написати заяву і перейти на спеціальний закон. Але вам буде повернуто розмір пенсії в тому розмірі, який ви отримуєте на сьогоднішній день до осучаснення. І він не буде перераховуватися і індексуватися. Тому що індексація також законопроектом новим передбачається до пенсій, які визначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тут є певна проблема, тому що, скажімо, спеціалісти першої, я завжди кажу, першої категорії, другої, там, головний. Тобто люди працювали все життя, чи органи місцевого самоврядування, чи держслужбовці, і сьогодні, скажімо, вони в певній мірі в гіршому становищі, тому що тут треба ще сказати, що частина цих людей, чи з цієї категорії, отримали на руки рішення суду і отримують їм перерахунок. І відсоток цих людей десь може, в області там 2%, якщо є, можливо, навіть багато. А 98%, отак як цей чоловік, вони отримують, залишилися при тих пенсіях. Тому я сподіваюся, що перший крок буде зроблений, да. Бо тут, скажімо, звичайно, той, хто отримує там 7 тисяч, він йому це не підійде. Я думаю, що після цього першого кроку потрібно буде дивитись по цим категоріям. Тобто, як було сказано, по правоохоронних, ніби так сьогодні, що буде якісь зміни до профільного закону, можливо, тут таким чином потрібно буде зробити до закону. Хоча загальний принцип взяти, що в нас чи судді, чи прокурори, чи правоохоронці, чи місцеве самоврядування має бути єдиний підхід до пенсії,
Все решта має визначати заробітну плату. Але, Сергій Іванович, от ви зарплата. Повинна бути зарплата відповідно до закону так. Про державну службу. Така величезна відповідальність, тим паче меч корупції над ними, над кожним, повинні платити відповідно. Ну, це на це і взятий курс, знаєте, але... Знову ж таки, ми за 2-3 роки ми не вийдемо. Поки зарплата дуже невелика в органах місцевого самоврядування. Тобто, на ваше переконання, мусить має бути перехідний період. Щоб врахувати тих, хто, скажімо, вийшов оцю різницю, хто буде виходити наступні 5 років на пенсію, ну і, звичайно, на перспективу. Ну, а ті, хто після 90-го року народження, ну, взагалі важко сьогодні прогнозувати чи взагалі в них буде пенсія. В нас є ще дзвінок, слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Доброго здоров'я. А інвалідам третьої групи були повернути за пенсію чи ні? Ще раз. Інвалідам третьої групи. Інвалідам третьої групи були повернути за пенсію чи ні? Дякую. Осучаснення пенсії передбачається для всіх категорій пенсіонерів, незалежно, чи це інвалід третьої групи, чи другої групи, чи першої, чи пенсія за віком, чи пенсія за вислугу років. Осучаснення стосуватиметься всіх пенсій. Ті, хто не підпаде під осучаснення, хто вийшов на пенсію в цьому році, чи в минулому році, там невеличка різниця між заробітною платою. Урядом також пропонується з 1 жовтня 2017 року провести перерахунок в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. Той, який на початку року передбачався з 1 грудня, а буде він зроблений з 1 жовтня. Тобто, по суті, скажімо, ну, принаймні до опалювального періоду. Більшої категорії пенсіонерів буде підвищення. Якщо на сьогоднішній день прожитковий 1312 гривень, то він буде 1374 жовтня місяць. Але, дякую за... але все ж таки повинні всі зрозуміти, мінімальна пенсія буде 1372. При тому, що буде осучаснення, будуть і ті, хто получати буде мінімальну, в кого буде мінімальний стаж і мінімальна зарплата. Ми про це ще поговоримо. В нас на зв'язку телефоном є... голова Комітету економістів України Андрій Яремович Новак. Що він говорить про пенсійну реформу, запропоновану урядом? Прошу режисера дати можливість нам почути його. Кабінет міністрів зараз подає як пенсійну реформу. Насправді є лише зміною умов виходу на пенсію і зміною умов нарахування пенсії, а не повноцінною пенсійною реформою. Чому? Тому що повноцінна реформа в пенсійній системі України повинна заключатись в переході з однорівневої солідарної системи, в якій ми досі знаходимося, ще радянської, до трирівневої, де другий і третій рівень накопичувальні, причому один з них обов'язковий. Тільки так ми поступово зменшуємо навантаження на солідарну систему і зменшуємо дефіцит пенсійного фонду. І переносимо навантаження на накопичувальні рівні. А саме цього в запропонованій Кабінетом міністрів України пенсійній реформі немає. І далі залишається однорівнева солідарна система, тільки змінюються умови нарахування пенсії і умови виходу на пенсію. Зокрема, збільшується мінімальний пенсійний стаж поступово до 35 років. Тому навіть спрогнозувати, який буде розмір пенсій пенсіонерів через 5-10 років, неможливо. Тому що при солідарній системі це виключно рішення Кабінету міністрів на певний момент часу. В будь-якому випадку пенсії в Україні будуть виплачуватись. Це одне з головних соціальних завдань і одна з головних соціальних відповідальностей держави перед своїми громадянами. Інше питання, який буде розмір цієї пенсії, як вона буде співвідносити з рівнем цін. При однорівневій солідарній системі, яка і досі залишається після цієї псевдопенсійної реформи, рішення про розмір пенсії все одно приймає Кабінет міністрів і вказує в щорічному державному бюджеті країни. Сергій Іванович, як ви ставитесь до таких тверджень? Ну, знаєте, це така теорія. В принципі, можливо, теорія правильна, але ми бачимо сьогодні, скажімо, і на Заході є проблема з приватними пенсійними. Ми не кажемо, солідарна вона є, ми робимо перший крок от по цьому напрямку. Ну, в перспективі
Звичайно, до цього потрібно буде, тобто переходити на накопичувальну, щоб людина розуміла. Але для цього нам треба вийти на якийсь певний рівень середньої зарплати. Нам треба вийти хоч на 1000 євро зарплати, тоді говорити про якусь. Далі, ми маємо сьогодні страхові наші компанії, розумієте? Якщо на Заході страхова компанія 80% витрачає на людей, 20% на себе, то в Україні все навпаки. Ми хочемо ще такі пенсійні фонди мати, щоб потім шукати таких людей в банки позаносили. Тому на цьому етапі це просто теорія. Знаєте, я вважаю, що да, можливо, через якихось 5-7 років, коли інституційно ми станемо сильнішими, тоді про це говорити. Зрозуміло, дякую. Нагадую, глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Хоча я вийшов на пенсію у 16-му році. У мене 46 років загального стажу. От. І я хочу знати, скільки мені добавити, що таке страховий стаж, якого року війська. Дякую. Що таке? Юлія Вікторівна. Страховий стаж – це той період, за який особою чи його роботодавцем сплачувався страховий внесок до пенсійного фонду. І з 2004 року в нас вже стаж рахується за даними персоніфікованого обліку в залежності від сплати страхового внеску. А весь період трудової діяльності особи до 2004 року рахується за тим законодавством, яке діяло на той час. Тобто стаж рахується за даними трудової книжки, зараховується період навчання, зараховується період... Армія, догляд за дитиною. А з 2004-го лише ті періоди, за які сплачено страхові внески. Тобто, якщо особа працювала на якогось там приватного підприємця чи на якійсь фірмі, але за неї дана роботодавець не сплачував страхові внески, то вважайте, що цього періоду стажу у вас немає. Як говориться, ви працюєте в тіні. Ви отримуєте доходи, але за вас не сплачуються податки в державу і, відповідно, вам не зараховується стаж. Навіть, чи правильно я розумію, Юлія Вікторівна, якщо навіть людина з своєї зарплати сплачувала ту частину загальнообов'язкового соціального страхування, а роботодавець за неї не сплачував свою частину, то людина не матиме права. На сьогоднішній день два внески були. І людина платила, і роботодавець платив. З 2016 року в нас сплачує лише роботодавець 22% єдиного соціального внеску. Це на заробітну плату пенсіонера. Тобто, якщо пенсія мінімальна 3200 на сьогоднішній день, значить з цих 3200 роботодавець повинен заплатити ще 704 гривні, щоб особа отримала щоб їй місяць роботи зарахувався до місяцю страхового стажу. Яким чином особа, в якої відсутній необхідний для призначення пенсії страховий стаж, зможе набути право на призначення пенсії за віком? Чи матиме вона таке право? Даним законом, який діє на сьогодні і який передбачено реформувати з 1 жовтня, передбачена така добровільна участь. Тобто особа може звернутися в податкову службу і заключити договір про добровільну участь і заплатити за певні періоди невиробленого стажу. За але максимум скільки це має бути? Мінімум. На сьогоднішній день це без обмеження, але за те, щоб один місяць страхового стажу, треба заплатити 704 гривні. Після прийняття закону буде передбачено одноразова сплата не більше, як за 2 роки страхового стажу. І то сплата буде більша, бо буде застосовуватися коефіцієнт до того, за який ти період будеш платити. Але потрібно мінімум мати 15 років, так? Щоб вийти на пенсію в 2018 році, треба особі, щоб вийти на пенсію в 60 років, тому що запроваджується гнучкий коридор підняття стажу страхового. Да. Якщо в тебе є 25 років на січень 2018 року, ти підеш 60 років на пенсію. Якщо в тебе немає 25, є 15, ти підеш 63 роки на пенсію. Шановні гості, наш час уже вичерпаний. Дуже багато дзвінків ще не змогли видати в ефір. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема, вона ще не вичерпана. Ми ще не один раз будемо до неї повертатися. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось на телеканалі «Поділля Центр».